Кіровоградщина під обстрілами. Перший в історії День української державності. Музей Чижевського відкрили в Олександрії. Про ці та інші події тижня розкажемо далі. В студії телеканалу «Вітер» для вас працює Анна Гончаренко. Вітаю! Кропивницький та Кіровоградщина протягом тижня зазнали кількох ракетних атак. У суботу та четвер ворог випустив кілька снарядів по об'єктам інфраструктури. Однак внаслідок атак постраждало і житло людей. Наша Марія Тарасенко поспілкувалася з власницею одного з таких будинків. Зруйновані паркан, гараж, господарські приміщення, дах будинку, жодного цілого вікна та тріснуті стіни. Таку жахливу картину застала Ірина Ткаліченко на власному подвір'ї після ворожого обстрілу Кіровоградщини 23 липня. Жахливу картину. Все було всипане гінками, листям, шифером. Страшна картина. Парканів не було. Даху не було, гаража не було. Це все було розкидано, речі. Ну, це була жахлива картина. Жінка показує, яких руйнувань зазнав їхній сімейний дім всередині. Пошкоджена кожна кімната. А це наша дитяча. Ми думали, що в цій кімнаті, так як вона така, да, закрита, що це саме найбезпечніше місце. Як виявилось, ні. Коли зайшли, рама, тут стояли ще фанери. Так, це все було втисло, просунуто туди в стіну, воно все згорнуте, на диванчику дитячому було. На щастя, під час трагедії Ірина з дітьми ночували в іншій квартирі. Рік назад я втратила чоловіка, і з тої пори мені дуже важко і дуже, скажімо, і страшно, і важко самі, як жінки без чоловіка. Тому я знаходжусь і в місті, і сюди стараюсь приїжджати, підтримувати. На момент вибуху знаходилася з меншим сином в місті. Почула гучний вибух. Тепер жінка сподівається відновити будинок, а це вже наслідки вибухів ракет, якими ворог атакував Кропивницький 28 липня. Внаслідок обстрілу пошкоджено два ангари та знищено три цивільні літаки на території льотної академії. Через приліт двох ракет-рашистів загинуло 5 осіб, ще 25 людей отримали поранення. Працівники приватного акціонерного товариства «УНГА», можливої льотної академії, тому що зараз звіряються списки, перепровіряються, і дуже багато людей було на території, і, можливо, позитивно склалося, що менше від можливих поранених із-за того, що це 12-20, із-за того, що це час обідньої перерви. Пошкоджень зазнав і багатоквартирний будинок, що знаходиться неподалік місця влучення ракет. У мене над головою три самоліти пролетіли, я з Некрасовки йшла, і ракети дві летіли. Я їх бачила отак, як метрів 25-30 висотою. Балкони воно посносило, і окна побили. Очевидці, які в момент вибуху були неподалік місця події, кажуть, поряд було чимало людей. Людей було на вокзалі так багато, і всі кинулись, ну, ховатися туди, на пол полягали, всі тут попадали, забігли, шукали, бо було сховище. Вийшов, потім побачив дим, все, що я бачив. Два взриви таких чітких я чув. За інформацією обласної військової адміністрації, з числа постраждалих від другого обстрілу одна людина залишається в дуже тяжкому стані, ще 9 – в тяжкому. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Під ракетними атаками ворога на Кіровоградщині пройшов перший в історії День української державності. Відтепер свято щороку відзначається 28 липня у День хрещення Київської Русі України. Як цей день пройшов у Кропивницькому – дивіться далі. Керівництво області привітало місцевих волонтерів, що допомагають бійцям та наближають перемогу. Свою першу відзнаку отримала 7-річна Варвара Хливицька. До війни дівчина збирала гроші на смартфон, але усі збереження віддала волонтерам, аби ті купили бронежилет. Нагородили Варюшку за те, що вона внесла великий вклад
в допомогу для наших воєнних. Вона купила три броніки самостійно, допомогла купити тепловізор. Вона дуже-дуже трудилася. Варвара продовжує збирати гроші. У планах намалювати картину для аукціону. Якщо картину викладете на аукціон, продасте, отримаєте гроші. Куди ці гроші підуть? До волонтерів. Знову на бронік чи щось інше? Що буде потрібно? Що потрібно буде? Також нагороду отримав 11-річний волонтер-гітарист Матвій Розінко. Він зібрав 10 тисяч гривень. Це було місяць назад. Я грав на Дворцовій на гітарі з другом. І ми збирали кошти на ЗСУ. І написали на листку, що ми збираємо на ЗСУ. І збирали на бронежилет, і купили плитоноску, а потім на плити. Назбирали і купили плити. Тоді почали шукати, кому передати бронік. В моєму оточенні нема, ніхто не воює, і я не знала, кому ми можемо це зробити. І він порадив хлопця, дав його контакти, і цей хлопець оказався з Кіровоградщини, звати його Денис. Він знаходився в той момент у лікарні, йому ампутували ногу, і він чекав на протез. І тому він сказав, в мене в палаті лежить дуже гарний хлопець, і він вже рветься на передову, от йому було б, він якраз доречний. І ми вирішили, от ось йому і Максиму ми передамо. Після нагородження волонтерів та громадських діячів керівництво області погасили нову поштову марку «Доброго вечора, ми з України». Четверта під час дії воєнного стану. Ця марка містить зображення трактора, який тягне за собою ворожий танк. Це символ незламності нашого народу, а також символ того, що прості селяни, аграрії, звичайні люди докладають максимум зусиль для того, щоб наша армія, взагалі Україна, здобула перемогу. Тираж марки – 5 мільйонів екземплярів. Її продаж стартував. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Товари російського виробника продає місцева мережа магазинів у Кропивницькому. На початку квітня уряд України ухвалив рішення про повне ембарго на імпорт товарів з Росії. У торговому залі на прилавках лежать упаковки з отрутою для мурах. На етикетці вказано – це російська продукція, що виготовляється у місті Балашиха Московської області. Дата виготовлення – травень 2022 року. Адміністраторка магазину Оксана Анастасієнко пояснила по телефону, що це розпродаж залишків зі складу. То, що коснулося 2022 року, то я відповіла, що ми не працюємо, не замовляємо цієї продукції. Це да, так, ну, що були залишки на складах, які нам теж не дуже приємно їх продавати і виставляти. Ну, так було, але ми вирішили зняти ту продукцію і заморозити на складах. Випадок виявлення в закладі торгівлі продукції, повністю маркування якої російською мовою, ми говоримо, що це ще є порушення 15 статті Закону України про захист споживачів, адже споживач повинен отримати повну достовірну інформацію про товар, продукцію, наданий державною мовою. Наразі, на жаль, відсутні повноваження в захисту прав споживачів у фахівців наших стосовно здійснення заходу державного нагляду контролю цього закладу, тому що на період воєнного стану в Україні в нас діє мораторій, тобто заборона на перевірки закладів торгівлі. В Україні стартувала програма «Є робота», яка передбачає видачу безповоротних грантів для створення нового бізнесу. Менш ніж за місяць охочих отримати допомогу вже понад 5 тисяч. Наразі їх заявки обробляють. Найближчим часом планують погодити перші 500 грантів. Окрім цього, триває програма урядових виплат по 6,5 тисяч гривень за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Близько 9 тисяч людей вже працевлаштовані за цією програмою. Так само ми продовжуємо виплати по інших соціальних програмах. Пенсії в липні вже профінансовані на 100%, 49 мільярдів гривень перераховано. Це на 15% більше, ніж у липні минулого року.
Почати з чистого аркуша. У Кропивницькому для переселенців організували курси, де охочі можуть опанувати нову професію. Таким чином, внутрішньо переміщені особи збільшують свої шанси знайти роботу і пристосуватися на новому місці. Як проходить навчання – дивіться у сюжеті. До війни Анна Бондаренко працювала в податковій інспекції Константинівки на Донеччині. Зараз жінка вимушена освоювати нову професію. Про те, що в Кропивницькому стартують безкоштовні курси перукарів для переселенців, почула від подруги і одразу подала заявку. Треба щось вміти робити руками, і щоб був якийсь дохід. Перукарська справа мені завжди подобалася, завжди не вистачало часу, але коли ти бачиш людину, ну, після того, як перукар попрацював, і якщо він вгадав, зробив те, що хотілося, або навіть найкраще, то ти і сам ти ці відчуття знайомі тобі, і людей навколо бачиш. Зі студентами курсу працюють кваліфіковані викладачі. Оксана Забабуріна каже, попри стислі терміни, учениці впоралися, бо мають високий рівень мотивації. В нас була складена програма, яка включає курс перукаря за 4 дні. Це і догляд за волоссям, це і стрижки, це і фарбування волосся, і укладання волосся. У сусідній аудиторії ще 5 студенток освоюють масажну справу. Поглажування, потім розогрів, розтирання. Завдяки програмі «Адаптація через культуру» навчання зможуть пройти 20 жінок-переселенок, каже Лев Абрамов, керівник проєкту. Був конкурс, більше 40 нам було заявок. Ми відібрали 3 групи перукарів по 5 осіб в групі. І одна група з 5 осіб – це масажистки. Хто буде навчатись, хоче перекваліфікуватися, отримати новий факт, для того, щоб мати змогу в цих складних умовах, гуманітарної кризи. По завершенню навчання всі майстрині отримали подарунки. Перукарі – повний набір професійних інструментів та засобів для волосся, а масажистки – масажні столи і масла. Надалі експерти консультуватимуть, підтримуватимуть та допомагатимуть випускницям курсів знайти себе у нових сферах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Канцтовари для дітей-переселенців збирають у Кропивницькому. Акцію «Збери портфель дитині» влаштували в Кропивницькій районній раді. У такий спосіб хочуть підтримати школярів перших 5 класів, які з 1 вересня навчатимуться в громадах Кропивницького району. Шкільним приладдям планують забезпечити і місцевих дітей з малозабезпечених родин. Організатори просять небайдужих приносити ручки, зошити, портфелі та інші канцтовари до будівлі Кропивницької районної ради або ж зателефонувати за одним з номерів, що бачите на екрані. Акція триватиме до 20 серпня. Всі набори та портфелі, які ми зберемо, будуть передані до діткам району. Ми оберемо громади. В залежності від кількості зібраного буде визначено кількість громад. Ми всі повинні згуртуватися і допомогти тим, хто залишив свої домівки, хто покинув свою рідну землю і кого прихистила наша Кіровоградщина. В Олександрії відкрили музей Дмитра Чижевського. Тепер жителі та гості міста можуть відвідати будівлю, де провів дитинство видатний державотворець та філософ. На відкритті побувала і наша Євгенія Ніколаєва. Ініціатором створення музею на честь видатного культуролога, політика та славіста став міський голова Олександрії. Нашому місту пощастило бути рідним домом для Дмитра Івановича Чижевського. І тому наше завдання сьогоднішнього покоління – це навчити тих людей, які сьогодні живуть, працюють, які мають стосунок до культури, до філософії, до наукових праць, щоб вони дещо розкрили, що ж хотів сказати нам великий філософ. Дякую всім тим, хто вірив у те, що в нас буде музей, і дякую тим, хто не вірив. Бо вони нас ще більше спонукали працювати. До створення музею долучилися як столичні науковці, так і місцеві краєзнавці та шанувальники Дмитра Чижевського. Я дуже радий, що в сузір'ї цих культурних об'єктів на цій території, поруч з земством, будинком Піщевича, фантастично красивим театром, нашим стадіоном, в цьому сузір'ї засяяла нова зірка відділ музейного центру. Коли почалася робота по відновленню і, як то кажуть, відданню належного пам'яті великого славіста, вченого, політичного діяча
Чижевського, то я взяв якусь маленьку посильну участь, в чому міг. Я був дуже радий, що ця робота почалася, і я бажаю вам, щоб ця робота не зупинялася, щоб ваш музей поповнювався експонатами, матеріалами. Я такий невеличкий подарунок, три невеличкі збірки трьох різних письменників того часу. Це книжки якраз періоду життя Чижевського. Відтворити атмосферу музею вдалося завдяки експонатам, придбаним меценатами. Особливий колорит створили столітній телескоп і фортепіано. Не дивлячись на те, що більшу частину свого життя Дмитро Чижевський вимушено провів за кордоном, він зробив вагомий внесок у розвиток українського державотворення. Першодруки його праць стали чи не найціннішими експонатами музею. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН. Більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Ми зичимо вам мирних вихідних. Бережіть себе. Побачимося в ефірі.